Традиційна серпнева педагогічна конференція у Тернополі відбувалася в режимі онлайн. Міський голова Тернополя Сергій Надал і очільниця управління освіти і науки Ольга Похиляк спілкувалися з педагогами дистанційно. Насамперед подякували освітянській спільноті, кожному директору і вчителю за те, що ті у своїх навчальних закладах створили осередки підтримки переселенців, наших військових, за те, що школи стали гуманітарними штабами, там готували їсти, плели сітки, прали білизну, шили амуніцію. І це був найкращий приклад для учнів. Подякували педагогам і за високі результати випускників у мультимедійному тесті. А далі мова йшла про новий навчальний рік. Його пропонують розпочати з уроку пам'яті. 39 тернополян загинули від початку війни. Ще двоє азовців з Тернополя перебувають у полоні. Їм присвоїли звання почесних громадян міста. Діти мають знати про подвиг новітніх героїв. Далі на конференції перейшли до обговорення процесу навчання. Швидше всього, ми змушені готуватися до того, що у нас буде надзвичайно важка осінь і зима. Сьогодні потрібно говорити реально про те, що ми насправді готуємося жити в умовах без газу і без електроенергії. Сьогодні наше завдання, як зробити так, щоб забезпечити подачу тепла, електроенергії в медичні заклади, в житловий фонд, а також, як мінімум, в садочки. Тому дуже прошу всіх вас поставити з розумінням до того, що доведеться, напевно, всім навчатися в суботу. Таким шляхом, зрештою, пішли більшість шкіл України, зауважує очільник міста і додає, це і питання безпеки, бо невідомо, що буде через місяць-два. І поки тепло і немає спалаху коронавірусу, варто використати цей час раціонально. Сергій Надал також пообіцяв, усі зарплати і інші виплати вчителі міста отримають вчасно. Рік буде непростий, рік буде складний, але я впевнений, що ми пройдемо разом. Я знаю, що ви надзвичайно могутня і потужна сила. Я знаю, що коли ви об'єднуєтеся, ви можете зробити все. Тому впевнений, що разом ми йдемо належне навчання нашим дітям і разом будемо працювати на підтримку нашої перемоги.